Співробітники СБУ викрили угруповання наркодилерів. Вони займались збутом наркотичних та психотропних речовин на території Запорізької області. За даними слідства, до групи входило 7 запоріжців, деякі з них вже мали судимість за аналогічні злочини. Партії метамфетаміну зловмисники замовляли через інтернет, а в подальшому перепродавали їх за допомогою дилерів та через систему закладок. За інформацією Служби безпеки України, щомісяця члени угруповання реалізовували близько 2 кілограмів наркотичних речовин на суму понад 2 мільйона гривень. Наразі тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності інших членів групи. Вчора у середмісті Запоріжжя, саме біля центрального автовокзалу, оперативники СБУ затримали організатора вказаного угруповання під час спроби продажу чергової партії метамфетаміну. В ході санкціонованих обшуків за місцями проживання та в автомобілях фігурантів справи оперативники СБУ вилучили ще певну кількість метамфетаміну, прекурсори, грошові кошти. Наразі в межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо оголошення затриманому організатору наркоугруповання про підозру у скоєнні вказаного злочину та обрання запобіжного заходу.